Сеньори з України, а в Белграді могли б такі прийти до нас і сеньори з Чеської Республіки. Активіти мами різні, не це мам історичного, не це ніяку ділну, малували. Днеска мами проглідку віртуально пізні. Мали ніякий фотопроект «Чарівна жінка». Українка, а мама, ті наші сеньори, а ви можете бачити, які вони є чарівні, файні, красні, а молоді, а все хто мужу. Мужу і малувати, і не сушити, і співати, все хто мужу.